Вітаю в ефірі «Файного ранку». Час новин. Сьогодні з 9-ї години у залі технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету фінальні ігри турніру з волейболу серед юнаків пам'яті Героя України Віктора Гурняка. Другий всеукраїнський турнір відкрили учора о 12-й годині. Більше у сюжеті Світлани Лазорик. Турнір відкрили о 12-й годині. У змаганнях беруть участь 5 команд – з Тернополя, Кременця і Луцька. На відкриття прийшла мама і молодший брат Віктора Гурняка – Марія і Остап Гурняки. Для мене воно дуже трепетно, зворушливо, тому що найбільше зараз, що мені потрібно, і я думаю, що всім нам потрібно не забувати, не забувати, що в нас відбувається в нашій країні, і завдяки кому ми тут можемо проводити такі турніри, можемо жити, можемо продовжувати життя. Щойно завершилося урочисте відкриття другого всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. І ось буквально за кілька хвилин розпочинається жеребкування. За результатами жеребкування у першій грі грають команди Луцького педагогічного коледжу та Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Перша партія завершилася з рахунком 16-25 на користь команди Тернопільського державного медичного університету. У другій партії перемогу виборола команда Луцького педагогічного коледжу з рахунком 17-25. Безумовно задоволений, тому що і одна команда, наш Луцький педагогічний коледж, і медичний університет Тернопільський показали класичну ігру, як і в тактиці, так і в стратегії, так і в емоціях. Команди були рівні, але, як завжди, перемагає сильніший, все рівно сильніший. Ми раді, що взяли участь у цьому турнірі, ми раді тому, що перемогли. Ми виграли медичний коледж з рахунком 2-1. Далі будемо тільки на перемогу надіятися. Таймбрейк визначив переможця у цій грі команду з Луцька. Наша команда показала хорошу гру в першій партії, але в загальному ми програли. Тому будемо розбирати цю гру і старатись перемогти в наступних. Незіграність – це перша наша проблема, а помилки в кожному елементі. Тому потрібно працювати, тренуватись. Я рахую, першу партію ми зіграли дуже добре, але на другу партію, не знаю, певна команда розслабилась і ми її програли. І на третю партію вже, ну ми майже догнали суперника, але зібратись так і не змогли, і тому програли 2-1. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався в Тернопільській загальноосвітній школі номер 27, далі у технічному коледжі Національного технічного університету. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014-му пішов добровольцем в АТО. Загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. Всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків в пам'яті Героя України Віктора Гурняка в Тернополі проводять вдруге. Вперше такий захід відбувся торік, 8 грудня, повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Такими були новини цього випуску. На все добре!